У селі Кадубна біля символічної могили борцям за волю України відбулося поминальне віче, присвячене 70-й річниці загибелі командира сотні Хорти Казимира Ярослава Яворського, псевдобей. На заході побували і наші кореспонденти. Казимир Ярослав Яворський, псевдобей, родом із Сокальського району, що на Львівщині. У вересні 1944 року призначений командиром новоствореної сотні Хорти. Це дуже влучна назва, адже бей разом зі своїми повстанцями-хортами завжди був в Русі та наскакував на ворога. З цього часу він виховує своїх підлеглих мужніми, хорошими, безстрашними, героїчними вояками. Він вчив їх стріляти на льоду, щоб можна було захиститись від ворога у кожну секунду. Він вимагав і від себе, і від інших. І недаремно його сотня зводила ряд таких важливих боїв, як під Церківною Долинського району. Про звитягу бея та сотні Хорти свідчить і великий бій під селом Церківна Долинського району в грудні 45-го року. В битві з переважаючими силами ворога Хортам вдалося вирватися з оточення та знищити понад 200 НКВДистів. Цей бій увійшов у першу десятку 100 найбільш переможних битв УПА з радянськими каральними військами. Якщо говорити за джерелами історичними, ремесло повстанця чітко підкреслює і описує основну тактику ведення бою і характеристику його. Результатом і наслідком 221 москаль загинув і 18 загинуло партизан. Сотенний бей з усіх командирів УПА найчастіше зазнавав поранень та мав безліч нагород. А його бойові успіхи змусили радянську владу до більш рішучих дій. Вони всіма метрами хотіли знищити легендарного сотенного. Він був 17 раз ранений, за що отримав 5 золотих зірок на шивки за важкі поранення і 12 за легкі поранення. І в грудні 1947 року, перебуваючи у селі Кадубна, в нерівному бою з НКВДистами, сотенний бей загинув.